Він втратив руку та ногу і зазнав значних скалкових поранень під Іловайськом, але вижив та продовжує боротьбу за нормальне життя. Поранений у 2014 році на День Незалежності Василь Стуженко після запеклого бою з сепаратистами залишився без правої ноги та руки. Ампутацію провели у Старобешівській поліклініці, а звідти потрапив у Мечникова із великою скалкою в голові. Тутешні медики його врятували. Сьогодні чоловік адаптувався до нормального життя і планує отримати водійські права. Але для цього потребує повторної операції на черепі. Адже після ворожої скалки залишився рубець. Мечниківці беруться за операцію, але вона вийде дорогою. Тому боєць потребує допомоги небайдужих. Однак є проблема по протезуванню. Перші протези, які зробили Василю, вони, к сожалению, не дуже підходять. Ми сьогодні хотим решить вопрос повторного протезирования, чтобы Василий в свои 36 мог не только ходить в туалет, а и пробежать хороший марафон. Провести операцию на голове, которая заместит дефект черепа. То есть вот этот вот дефект черепа, вот тут хорошо виден на МРТ, он не со временем не восстанавливается, не зарастает кости. Только нужно восстанавливать с помощью искусственных имплантов. Пару раз я уже сталкивался дома, ну, упал. Ой-ой-ой, думал, если бы чуть-чуть не сгруппировался, то все, может быть, я бы уже с вами не разговаривал, меня бы уже не было. То вот этот вопрос стал уже, ну, конкретно ребром, что надо, надо.